Програма «Доступні ліки» в Україні діє з 2017 року і користується популярністю серед закарпатців. Адже можливість безкоштовно чи за півціни отримати визначені ліки для людей – допомога неабияка. А з 1 жовтня 2023 року перелік доступних для населення препаратів розширили. Чула. А я не користуюся, бо я, слава Богу, здорова. Чула, але мені вони недоступні. Мама цукор має, да, вона отримує безкоштовно від цукру, а остальні ліки вона купує собі. Так про таке ще не чули і не знаємо. Ну, десь роки два, бо в неї тільки недавно виявили. Звісно, що добре, але, чесно говоря, могли б таким людям, котрі хворі цукром, і їм це потрібно постійно, вони без цього не можуть, могли б і безплатно держава давати, звісно, нашим хворим людям. Тому що таким людям треба бути на дієті, а ви знаєте, що у нас тепер продукти дорогі. Понад 1300 аптек по всій Україні підписали угоди з НСЗУ по доступним лікам. З них 118 аптечних закладів на Закарпатті, а це понад 400 пунктів, де можна отоварити рецепт. Найбільше скористалися цим у Мукачеві – понад 11 300 рецептів. На другому місці – Рахів – більше 7,5 тисяч, а на третьому – село Нересниця – понад 6700 рецептів. Дуже вдалий проєкт і від початку реалізації понад 1,6 мільйона рецептів. Реалізовано, виписано рецептів по Закарпатській області. Якщо ми говоримо в, скажімо так, виміряти в упаковках, це понад 32 мільйона упаковок від початку програми і понад 280 мільйонів гривень відшкодовано за дану програму. Періодично до урядової програми додаються нові патології, хвороби і, відповідно, ліки. Понад 400 лікарських препаратів наразі підлягають реімбурсації. Майже 150 з них відшкодовують це повністю. Перша група – це лікарські засоби проти, скажімо так, основних захворювань, це при серцево-судинних захворюваннях, попередження, щоб наслідки інсульту, інфаркту не було. Це патологія цукровий діабет, перший, другий тип, це хронічні хвороби органів дихальної системи, нижніх дихальних шляхів, розлади психіки, поведінки, епілепсії, хвороба Паркінсона і при імуносупресіях. Комбінованих лікарських засобів, що застосовуються при хронічних хворобах нижніх дихальних шляхів, доступно 9 позицій, з них 8 відшкодовуються повністю. Окрема група – препарати інсуліну. Тут з 72 позицій повністю держава відшкодує 45, а перелік медичних виробів сягає 23, але лише 2 можна отримати безкоштовно. Це якраз ці нововведені, тобто тест-смужки для вимірення рівня глюкози. Їх 23 позиції, тобто це 23 виробника, дві із них повністю відшкодовуються, тобто пацієнту не треба нічого доплачувати, за решта за бренд там різні ступені оплати від 20 там до 250 гривень за упаковку. Залежить ціна, зрозуміло, від виробника, від кількості тест-смужок в упаковці. Ну і зрозуміло, таку суму треба фактично і доплачувати. Анатолій Пшеничний нагадав, усі антибіотики виписуються за рецептом, проте не відшкодовуються, бо не входять до державної програми. Додатково можна скористатися це при захворюваннях ВІЛ, при онкологіях 3-4 ступені, при інших, наприклад, вроджених вадах розвитку, атрофічних дегенеративних змін і так далі. І наркотичні препарати включені в перелік, не входить в ампульний, таблетки, інші, скажімо так, вироби, які внесені до доступних ліків. Також у рамках реформи все більше відходять від паперового обігу, зокрема, мова про дієрецепти. Невдовзі більшість ліків можна буде придбати в аптеках за наявності рецепту. Усе, аби виключити неконтрольований їх прийом та уникнути негативних наслідків самолікування без консультації фахівця.